Замість звичайного обличчя дзьоб, так виглядає лялька-сорока, якою грались колись наші предки у дитинстві. А ще учасники музейного проєкту «Зроби, збери, збережи» дізнались, які птахи мешкають на території Миколаївської області. Хто з'явився першим – курка чи яйце? Відповідь на це риторичне запитання учасники проєкту не шукали. Добре відомо, що це марно. А от колекцію пташиних яєць краєзнавчого музею подивились. Дізналися, що страусине яйце під час приготування яєшні може замінити 20 курячих. Побачили екзотичних птахів, які мешкають у дальніх країнах. Екскурсовод розповіла про найменшого птаха колібрі, але здивував дітлашню один з найбільших літаючих птахів – альбатрос. Альбатрос мне больше всего понравился. Ну и все, наверное. Удивило, что альбатрос может вообще перелететь вокруг всю Землю за 50 дней. Когда мы заходили и смотрели всех птиц, мне понравился альбатрос. Он самый большой был заметно. И мне понравилось, как мы складывали пазлы, магнитики, и нашли эту птицу. Миколаївщина теж багата на цікавих птахів. На жаль, вже не зустрінеш у наших степах дрохву, винищили мисливці. До Червоної книги України занесений і журавель степовий. Якої товщини червона книга, діти теж побачили. А птахи, які включені до неї, позначені в музеї етикетками з червоними смужками. І таких ми побачили достатньо. Але від сумного треба відволікатись. І допомогла нам маленька пташка зимородок. На зріст вона лише 12 сантиметрів, тож учасникам екскурсії запропонували виміряти свій зріст у зимородках, що всі із задоволеннями зробили. А ще отримали свідоцтво про те, скільки зимородків у їхньому зрості. А далі перейшли до традиційного майстер-класу. І лялька, яку повинні зробити дітлахи, так і називається сорока. А розпочали, звичайно, з дзьоба. Вот у нас получается ромбик, вот такой вот, да? И потом еще ромбик мы складываем пополам, чтобы получился треугольник. Что, нет у тебя? Нет, там Кира, Кира, сейчас даем. Далі робили тулуб з тканини і прив'язували дзьобика. Лялька дійсно схожа на пташку в сукні. Нею діти гралися, а ще з нею зустрічали навесні птахів. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.